Кримсько-татарська національно-територіальна автономія, створення єдиної православної церкви української, продовження переговорів та тиску на Росію для звільнення усіх бранців Кремля та перевірка усіх чиновників та силовиків на причетність до п'ятої колони. Це одні з головних тез підсумкової прес-конференції президента України. У мистецькому арсеналі він понад 2 години відповідав на питання журналістів, і подробиці далі у нашому сюжеті. Готовий внести до Верховної Ради пропозиції щодо змін до Конституції. Президент України Петро Порошенко відповів на найважливіше для всього кримсько-татарського народу питання про створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Її створення сьогодні підтримує понад половина українців. Порошенко заявив, готовий зробити це ще до проведення президентських виборів. Я звернувся з проханням скликати Конституційну комісію, дати той компромісний варіант, який буде мати шанси на проходження. Це ж робиться не для піару. Ми повинні мати для цього 300 голосів. І, безумовно, якщо я підпишу як автор законодавчої ініціативи ці зміни до Конституції, я буду звертатися до фракції для того, щоб вона підтримала. Тим більше в складі фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» знаходиться і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, і голова Меджлісу Ріфат Чубаров, які користуються високим авторитетом всередині фракції. І я думаю, що вони знайдуть переконливі аргументи для того, щоб фракція забезпечила мобілізацію для голосування. Одне з незручних питань на прес-конференції – про існування п'ятої колони та російської агентури в силових структурах та вищих політичних колах. Журналісти згадали першого заступника голови зовнішньої розвідки СБУ Сергія Семочко, члени родини якого мають громадянство Росії та бізнес в окупованому Криму. Позиція президента в цьому питанні – ці факти будуть перевірені, і якщо ж будуть доведені, реакція буде відповідною. У нас є велика кількість державних службовців, в тому числі і в правоохоронних органах, які мають родичів в Криму. Я звернувся до голови Служби безпеки України Василя Сергійовича Грицака для того, щоб українська контррозвідка зробила перевірку відомостей цих державних службовців, поставивши пріоритет в правоохоронних і слідчих органах. Як тільки перевірка буде завершена, я буду мати підстави, якщо це буде від мене залежати, а якщо не від мене, звернутися до будь-кого щодо притягнення до відповідальності або звільнення, за мною не забереться. Запитували президента й про заручників Кремля, адже за минулий рік кількість бранців лише зросла. При цьому президент Росії відверто ігнорує усі спроби українського керманича щодо спілкування, начебто, щоб не покращувати рейтинг Порошенка. Він неодноразово демонстрував, що це залежить виключно від його, навіть не політичної волі, а бажання. Захотів – звільнив, захотів – ні. М'яч знаходиться на полі Російської Федерації. Але, коли вони дають пояснення, що вони не хочуть звільнювати, бо це буде участь в політичному процесі, весь світ зараз бачить, що відповідальність знаходиться виключно на Російській Федерації і російському президенті. Для звільнення бранців Кремля, наголосив Порошенко, він готовий вести перемовини будь з ким, навіть з Віктором Медведчуком, кумом Путіна. Він у тристоронній контактній групі фактично виконує функцію представника Путіна та є єдиним каналом зв'язку із Кремлем. І якщо стоїть питання перед президентом Порошенко, що він має зустрічатися і готувати будь-які пропозиції, які допоможуть повернути наших хлопців додому, хлопців і дівчат, незалежно від того, чи це є заручники на окупованій території, чи це є політв'язні в Криму, я буду це робити. І буду зустрічатися. І всі все розуміють. Окремо зупинився президент і на найвизначнішій події для держави і народу – становлення єдиної православної церкви України, освяченої Вселенським престолом. Його всесвятість вважає, що наш собор взагалі став поворотним моментом в історії Вселенського православ'я. І відкриває вчорашній собор нову його еру. Нова церква буде самостійною, а держава, як і раніше, не втручатиметься в її справи, запевнив президент. Собор пройшов за усіма церковними канонами. За їх дотриманням пильно слідкували екзархи Варфоломія. Хоча, визнав Порошенко, труднощі із проведенням собору були. У нас було як мінімум 5 випадків,
коли переговори про підготовку і проведення собору заходили в глухий кут. Декілька разів вже дехто збирався покидати собор, і дехто вважав, що виходу вже з ситуації немає. Господь Бог під час нашого спілкування врозумів, допоміг знайти компроміс, і це відбулося. Загалом президент визначив 3 головні мети на найближчі 5 років – досягнути миру з урахуванням національних інтересів України, а не на умовах капітуляції, подолати наслідки економічної кризи, викликані війною та економічною блокадою Росії, та досягти тих критеріїв, які необхідні для вступу до ЄС і НАТО. Тарас Кобзар, Вікторія Бойко, Заман, АТР.